Доброго дня, шановні глядачі. Ми знімаємо не просто залишки кам'яного муру, а місце розстрілу людини. Так, колись на цьому мурі були сліди від куль. Дві такі ледь помітні отвори. Два ледь помітні отвори від куль. Я зацікався цією історією, хотів відзняти, а потім мур взяли, довалили. Ну і фактично слідів цих отворів від куль немає. Але я все-таки узнав, кого тут розстрілювали. В 17-му році, коли російські війська, які відступали з Першої світової війни, залишили місто Сокиряне, а місто Сокиряне тоді було в складі Російської імперії, сюди на 2 місяці заїхали залізницею австрійці. Австрійські солдати. Була австрійська адміністрація. І ось на цьому місці, як тепер уже я вияснив, зі спогадів старожилів розстріляли людину, яка була православним священником. Він був одітий так, як православний священник, з Христом на грудях. Австрійські солдати його розстріляли. Саме от на цьому місці, ви бачите, місце розстрілу. Чому, за що, ніхто не знає. Але люди старі кажуть, що він був православним священником. Ось така коротенька історія. Перегорнута ще одна сторіночка. Трагічна сторінка північно-басарабської, сокирянської історії. До нових зустрічей. З вами був український історик Ігор Швець.